В'їжджаючи до мікрорайону Рокитний, можна чітко побачити, де територія приватна, а де державна. Одну від іншої відмежовує майже 1,5-метровий бур'ян. Яскраво виражений контраст, обумовлений тим, розповідають місцеві, що мешканці приватного сектору регулярно викошують траву біля своїх помешкань, перетворюючи ділянки на гладенькі симпатичні газончики. А от бур'ян на території, що належить місту, як то кажуть, цвіте і пахне. Зрозуміло, що це не може подобатись місцевим жителям. Я так думаю, що їх і немає території, які покошені. Де тут є покошені території? Те, що своє люди, он каток, вони все самі своїми силами косять. А все інше, тут території, де пройдіться жодна вулиця не покошена. Взагалі тут скошують, там біля дому завжди вбирають. А хто це робить? Навірно, Джека, того, що там ті, що вбирають, це вони забирають все. Проблема з бур'яном тут виникає щороку, розповідають люди. Зазвичай його косять лише навесні, перед якимось із великих свят. Але за один весняний і три літніх місяці бур'ян досягає такого апогею і лишає по собі стільки насіння, а саме зараз відбувається його дозрівання, що тим насінням можна було б засіяти не тільки мікрорайон Рокитний, але й все місто. Тим більше, що у таку пору від дозрілого бур'яну дуже страждають алергіки і діти, розповідають лікарі. І те, що бур'ян росте просто поблизу магазинів, тротуарів і проїжджої частини, узагалі неприйнятно. Що стосується дороги, то тут іще більша проблема. На перший погляд нешкідливий бур'янець затуляє водіям на поворотах вид на проїжджу частину. А це може понести за собою дуже тяжкі наслідки. Можу навіть провести ще далі, там ще більше бур'яни. На паску викошується в нас отаке, щось робиться і все. А де повороти на трасі, машина, не видно навіть, хто їде на зустріч. Звісно, що мешканці мікрорайону Рокитний воліли б краще ходити обкошеними тротуарами і вулицями рідного мікрорайону, замість жахатися собак, які снують височезними бур'янами. Мені подобається культурно, як у місті. Події вирішили з'ясувати, яка організація у місті відповідає за викошування бур'янів. Спочатку звернулись до комунального підприємства «Послуга», але там відповіли, що таким не займаються. І порадили зателефонувати до комунального підприємства «Міськсвітло». І дійсно, у конторі цього підприємства нам дали схвальну відповідь, але не втішну. Чоловічий голос на іншому кінці дроту повідомив, що зараз його підприємство активно готує місто до святкування Дня Незалежності. Під цими словами він мав на увазі, що до ладу приводять вулицю Київську. Лише на ній працівникам підприємства необхідно викосити близько 80 гектарів з бур'янами. А до Рокитного можуть і не дійти. Загалом, планово за літо підприємство має викошувати бур'яни по вулицях, у парках і скверах міста 2-3 рази. Як виходить насправді, кожен із нас може бути свідком у тому мікрорайоні, у якому мешкає. Звісно, якщо мова не йде про центр, бо тут усе виконується так, як цього вимагають правила.